Доброго ранку. Час новин на телеканалі ЮА Черкаси. У студії працює Дар'я Шевченко. Штрафи для власників машин на європейській реєстрації знову відкладуть. Про це розповів учора заступник голови Офісу президента Руслан Рябошапка після зустрічі з представниками «Автоєвросили». Це громадська організація, члени якої виступають, зокрема, за здешевлення оформлення таких автівок. Почати штрафувати власників машин мали сьогодні. Стягнення сягатимуть 170 тисяч гривень або автівку конфіскуватимуть. Нагадаю, закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників, на території України перебували понад 600 тисяч таких автівок. До травня, за даними Державної фіскальної служби, було розмитнено близько 400 тисяч машин. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації. Чи готова авторська середня загальноосвітня школа Олександра Захаренка, що розташована у селі Сахнівська, до нового навчального року перевірили представники районного відділу освіти. Цього року у перший клас тут зарахували 6 учнів, повідомила Суспільному начальниця відділу освіти, культури та спорту Набутівської сільської ради Юлія Михайлюк. Який вигляд нині має навчальний заклад, дивіться далі. Школяр Владислав Шульженко переїхав із Києва до села Сахнівка Корсунь-Шевченківського району 3 роки тому. Хлопець розповідає, чому навчатися у цій школі йому цікавіше, ніж у попередній. Там не було так багато гуртків і додаткової секції. Мені там було трошки нецікаво. Але пізніше, як я вже переїхав в Сахнівку, мені дуже сподобалось тим, що тут якби більш дружній колектив. Тим, що тут також є, мене здивував духовий оркестр. А це його однокласниця Анастасія Савченко. Вона грає в духовому оркестрі, який розташований при школі, та відвідує шкільний басейн. Я відвідую басейн. Мені це дуже подобається. У нас було багато конкурсів по плаванню. У нас були командні ігри, в основному наше село займало перші і другі місця. Це басейн авторської середньої загальноосвітньої школи Олександра Захаренка. Його розміри 25 на 8 метрів, температура води 27 градусів. Любов Рибалка слідкує за його чистотою. Усі плавають, всі наші дітки. У нас відповідно розроблений графік, коли діти приходять кожного дня, різні класи приходять за графіком і разом з тренером Дублій, Микола Іванович працює з ними, досвідчений тренер, займається, навчає він діток плавати. Любов Рибалка додає, що за один день басейн може відвідувати від 30 до 150 дітей. Його прибирають щоденно. Начальниця відділу освіти, культури та спорту Набутівської сільської громади Юлія Михайлюк розповідає, з обласного бюджету на облаштування перших класів спрямували 168 тисяч гривень та 17 тисяч гривень додала громада. Закупили одномісні парти та стільчики антисколіозні, також новенький вчительський стіл і оргтехніку, ноутбук, принтер 3 в 1, ламінатор з витратними матеріалами, а також купили нову дошку. Голова Набутівської об'єднаної територіальної громади Олег Мальога розповідає, що на обслуговування цієї школи щороку з бюджету громади йде 6 мільйонів гривень. Найбільше це басейн. Там газове опалення з самого приміщення, але вода нагрівається з допомогою електротенів, які мають 15 кВт. І ось тільки на утримання, допустимо, басейну і того, тому 1 800 000, а то й до 2 мільйонів. Ось тут тільки знаходяться 3 газових котельні. В 2 газових котельнях є по 2 котли, а в 1 газовій котельні один котел. Олег Малюга додає, що зараз на території школи будують дитячий оздоровчий табір «Вогник». З його слів, відпочне діяти з наступного навчального року. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Московський суд залишив під вартою 7 українських моряків після розгляду апеляційних заяв адвокатів. Засідання відбулося вчора в закритому режимі за проханням прокурорів. Про це повідомив захисник Микола Полозов. Серед військовополонених двоє черкащан – капітан рейдового буксиру Яни Капу Олег Хмельничук зі Сміли та старшина броньованого артилерійського катера Нікополь Владислав Костишин із Христинівки. Нагадаю, торік, 25 листопада, росіяни стріляли на ураження по кораблях військових морських сил України. Ті виходили із Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. На цю мить у мене вся інформація. Більше дивіться у наступному випуску новин о 8:30.